студії Мар'яна Басалига, вітаю. Виплачувати зарплату, яку гарантує медична реформа, вимагають у керівництва лікарі міської дитячої поліклініки Івано-Франківська. Для обговорення цього питання сьогодні ввечері вони зустрілися з директором Центру первинної медичної і клініко-діагностичної допомоги Ольгою Савчук. Докладніше дивіться далі. Лікарі-педіатри вимагають нарахувати їм зарплату 30% від кожної декларації лікарів та 20% медсестрі. Також вони просять укласти новий колективний договір та покращити умови для праці. І рік минув один, другий, всі наші вимоги так залишилися невиконані. Тепер новий головний лікар до нас прийшов і у вигляді сварки починає доказувати, що це все буде знову, буде виконане. Коли буде виконане, невідомо. Мене не влаштовує зарплата. Я набрала 900 дітей ще в квітні місяці. Працюю в шаленому темпі, з навантаженням неймовірним. Субота, неділя, телефонні дзвінки. Зарплати не видно. Як нараховують, я не розумію. Лікарка-педіатр Надія Юркевич розповідає, що за жовтень цього року отримала зарплату 6 200 гривень. А згідно того, що у вас було 760 декларацій, то скільки ви мали би отримати? Ми мали б отримати за місяць 71 тисячу гривень. Я розумію, що 30%, ми просимо 30% цієї суми нараховувати лікарю, та як згідно Міністерства охорони здоров'я 20% мала би отримати медсестра. Ми тому питалися, звідки ця формула, в якій не враховується стаж роботи нашої, і тільки враховується голий оклад з категорії. Директорка комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної і клініко-діагностичної допомоги» Ольга Савчук каже, що зарплати працівникам виплачують по новій формулі. Ми пішли шляхом того, що ми хочемо постимулювати людей, які працюють, які хочуть працювати з пацієнтом, які орієнтовані на пацієнта, не люди, які сидять і просто з висоти свого стажу отримують заробітну платню. Ми розрахували 100% декларацій, це є плюс 100% до заробітної платні, тобто до тарифікаційної сітки. І якщо такий лікар має відповідну кількість пацієнтів, ми даємо премію таку саму. Оля Савчук говорить, що трудові договори укладуть до кінця 2018 року. Відповідно до чинного законодавства є певні терміни для підписання колективного договору. Збори трудового колективу відбулися минулого четверга. У нас є план роботи на грудень і частково на листопад. Ми будемо це матеріальне забезпечення робити, здійснювати і продовжувати. Василь Скрипка, Станіслав Прокопів, ЮА Карпати. У Тисмениці в потрійній аварії загинув чоловік. Надано допомогу по виявленні дитини, яка знаходилася в автомобілі ДЕО. Засідання у справі Тетяни Михайлової перенесли. Дуже шкода, але маємо те, що маємо. Виставку НКУ-стика Ірини Грицак відкрила у Бастіоні. Закохався в ті роботи. Знаєте, так пригадалось мені Коляда одразу, хоч це було літо. Роботи дуже гарні. Дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків та рейсового автобусу сталася сьогодні близько 12:40 у Тисмениці. Внаслідок аварії загинув водій автомобіля «Део Ланос». Травмована 12-річна дитина. На місці ДТП була наша кореспондентка Ольга Клим. Жителька Тисмениці Лідія Смучок мешкає неподалік місця, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Ну, страшна аварія в нас. Є загиблий чоловік. Дитину витягли в дуже тяжкому стані. Ну, бачите, тільки як забрала швидка, казали, що повезли у міську дитячу лікарню. Начальник Тисменицького районного відділку поліції Ігор Дмитрів розповідає, що приблизно о 12:46 поліцейські отримали повідомлення про зіткнення двох автомобілів та рейсового автобуса Івано-Франківськ-Кутище. До місця події направлено підрозділ ДПРЧ-2, також додатково направлено підрозділ аварійно-рятувальної частини міста Івано-Франківська. По прибуттю пожежно-рятувального підрозділу міста Тисмениці надано допомогу по виявленні дитини, яка знаходилася в автомобілі ДЕО. За допомогою карет швидкої допомоги дану потерпілу госпіталізовано до лікувального закладу. За допомогою підрозділу аварійно-рятувальної частини здійснено деблокування загиблого з автомобіля ДЕО «Ланос». Слідчий слідчого відділку управління Нацполіції Богдан Малицький розповів про загиблого та потерпілих. За попередньою інформацією, водій автомобіля ДЕО на закруленій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із автобусом «Еталон». Після чого даний автомобіль ще зіткнувся із автомобілем марки Volkswagen Passat. Значить, внаслідок ДТП водій автомобіля ДЕО загинув на місці події,
пасажир даного автомобіля, попередньо дитина 12-13 років, отримує тілесні ушкодження, доставлена в лікарню. Також потерпів водій маршрутного транспортного засобу, який також доставлений лікування заклад. Ольга Клим, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Справу Тетяни Михайлової продовжили розглядати в Івано-Франківському міському суді. Сьогодні не з'явилися адвокати обвинуваченої, тож засідання перенесли на 13 грудня. Немає ваших двох адвокатів. Що роки подала про питання? Дуже обережно. Чи яка ваша думка? Чи може суд продовжувати судовий розгляд за відсутності захисників Небуловича Широких, оскільки у вас є одна захисник? Моя думка, що не може. Не може категорично? Так. Не може. Суд мушує відкласти розгляд даного провадження. Дуже шкода, але маємо те, що маємо. І ми погоджували дату 13 грудня, 11 година. Ми цю дату погоджували, тому судове засідання подається до цього знати часу. Під час оформлення ДТП поліцейського та його учасників збив автомобіль. Під колеса машини потрапили троє людей. Підозрювана у вчиненні ДТП 33-річна мешканка села Лисець Тетяна Михайлова. За словами речника управління патрульної поліції області Миколи Гурика, жінка була в стані алкогольного сп'яніння. На засіданні 5 березня суддя Наталія Деркач запропонувала об'єднати цю справу з іншим кримінальним обвинуваченням щодо Михайлової, яке перебуває у неї на розгляді – перевищення влади або службових повноважень та завідомо неправдивого показання. Акцію протесту проти нового закону щодо розмитнення автомобілів планують провести завтра у всіх областях України, зокрема і в Івано-Франківській. Організовує такий захід громадська організація «Авто Євросила». Натомість у Закарпатській області у Нижніх Воротах перекрили дорогу вже сьогодні. Почали об 11 годині. Про це повідомив голова громадської організації «Доста Закарпаття» Павло Павлов. Деталі у сюжеті. Учасники мітингу вимагають змінити умови розмитнення авто, припинити вирубку лісів в області та відремонтувати дороги. За словами Павла Павлова, протест безстроковий. Участь у ньому беруть близько 200 людей. Таку ж цифру називає заступник начальника управління патрульної поліції Закарпаття Валерій Найман. О 9-й ми вийшли в ефір, попросили керівництво Закарпатської області, це губернатор, начальник УВД, начальник СБУ, головного прокурора, головного дорожника і головного лісничого прийти сюди і розказати, хто їм дозволив так здіватися на Закарпаття. У нас є вимога по зниженню цін на енергоносії. У нас вже була, ми виграли у «Газпрома», де наша перемога, де зниження ціни на газ. Також ціни на бензин, газ, дизтопливо. За словами заступника начальника управління патрульної поліції Закарпаття Валерія Наймана, на місці події 14 працівників патрульної поліції. Вони забезпечують регулювання та безпеку дорожнього руху. Є певна процедура, відповідно, якщо підпадають їхні дії під ознаки кримінального правопорушення, то тут вже слідчі будуть з'ясовувати, чи є в їх діях, а саме перекриття дорожньої магістралі, чи є там в їх діях ознаки кримінального правопорушення, і тоді відповідно буде вже досудове розслідування в даному напрямку. Рух для транспорту заблокований. Учасники мітингу вибірково пропускають деякий транспорт. За інших умов протестувальники вели себе ось так. Водії авто стоять у черзі декілька годин. Бардак серйозний. Ми під'їхали, ми з далекої дороги їдемо і ви розумієте, мусимо того. Ми підтримуємо акцію протесту, але не в таких межах. Так, не в таких цих. Треба якось інакше. Не за, щоб люди протестували, бо дуже високі ціни, але хоча б хоч трошки дали рух. Я не знаю, чого люди страждають від того. Є тисячу кілометрів за кермом. Собаці мої погано. Ви розумієте? Я не знаю, що з нею. От подивіться. Страждають, розумієте, зовсім невинні люди. У мене троє дітей вдома мене чекають. Я маю їжу завезти в церкву дітям. І от я тут стою, а мав повернутися вже на 12 годину. Це нормально? Скільки вже стоїте? А скільки стою? Вже, певно, 2 години. Там стояв, тому що казали, зараз дадуть команду. Угу. Ну, а тепер кажуть, вже пропустять, проїдьте. А як от проїхати?
За словами заступника голови Закарпатської ОДА Ярослава Галаса, всі вимоги мітингувальників не в компетенції обласної влади і допомогти у вирішенні цих питань її представники не можуть. Позиція така, що кожна людина має право на акцію протесту, щоб висловити свою незгоду з якимось рішенням влади чи когось іншого. Це гарантовано Конституцією, але перекривати трасу міжнародного значення – це абсолютно неадекватні дії. У телефонному коментарі політолог Михайло Шалемба сказав, що акція – це підготовка до парламентських виборів у 2019 році. Чи ефективно це? Однозначно не ефективно, тому що там безліч проблем і всіх їх не вдасться вирішити. Ну, але воно, будемо казати, на сьогоднішній момент – розігріває суспільство, тому що суспільство зараз знаходиться в стані перед виборами. Більш ймовірно це те, що буде переформатовано дану громадську організацію, і дана структура так чи інакше буде переростати в певну політичну таку організацію і буде приймати участь на виборах до парламенту. Акція мітингу, за словами її учасників, є безстроковою. 20 листопада подібні мітинги анонсовані організацією «Автоєвросила» у всіх областях України. Учасниця дитячого Євробачення від України Дарина Красновецька вже у Мінську. Сьогодні зранку вона вилетіла в Білорусь, щоб взяти участь у конкурсі, який відбудеться 25 листопада. Хто супроводжує Дарину та який талісман вона взяла з собою, розкаже Поліна Орлова. Восьма ранку, аеропорт Бориспіль. До приміщення заходить дівчинка із валізою та подушкою для сну. Її рейс до Мінську о 9:45. Це Дарина Красновецька, учасниця дитячого Євробачення 2018 від України. Розповідає, цей переліт у її житті перший. Трішечки такий маленький мандражик, все-таки трішечки хвилююсь, але я думаю, що це швидко мене. Мама дуже сильно хвилюється летіти, хоча вона вже літала, але дуже давно, а я ось перший раз буду летіти. Каже, летить не лише з батьками, а ще й з особистим талісманом. Є талісман, це моя така маленька м'яка іграшка. А що це за іграшка? Це тюленчик. Разом із Дариною летить її викладачка з вокалу, знімальна група національної телерадіокомпанії та співавтор пісні «Say Love», із якою виступатиме учасниця. Про роботу з дівчинкою вони розповідають так. Я їй завжди кажу, що просто зроби те, відчуй глядача, передай енергію, зроби те, що ти завжди робиш. От і все. Просто передати енергію, передати ті почуття, ті відчуття, що є в пісні. Вона відчуває не тільки цю пісню, вона відчуває взагалі життя. А це найважливіше. Тобто вона відчуває і знає, на що вона тут. Вона не просто, вона живе і знає, на що вона тут живе і за чим вона прийшла. Перед інтерв'ю із батьком Дарина забирає в нього реквізит – новий рупор, з яким виступатиме у Мінську. Який вигляд він матиме, поки на камеру не демонструють. Про момент, коли дізнався, що донька представляє Україну на Євробаченні, Олексій розповідає так. Пригласили в Вінниці на телебачення, на ранкову передачу, і ми так собі думали, що це з приводу Чорноморських ігор, адже вона там виграла теж перше місце. Ми приїхали, думали, що просто там візьмуть інтерв'ю і так. А вже коли ми приїхали, почалась передача, і дівчата-ведучі кажуть, що ми тебе вітаємо, ти перемогла у національному відборі на дитяче Євробачення. І там ми дізналися вперше. У конкурсі «Чорноморські ігри» вінничанка Дарина Красновецька здобувала перемогу двічі – у 2017 та 2018 роках. Окрім цього, співала у команді «Монатіка» на дитячому голосі країни 2017 року. Україну на дитячому Євробаченні представлятиме з піснею «Say Love». Цьогоріч участь у конкурсі беруть 20 країн з трьох частин світу. Фінал дитячого Євробачення відбудеться 25 листопада. Поліна Орлова, Сергій Тищенко. Цими вихідними баскетбольний клуб «Говерла» здобув дві перемоги в рамках шостого туру чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. Більше у сюжеті.
Підопічні Павла Піскарьова у першому поєдинку переграли дублюючий склад чинного чемпіона Черкаської Мавпи, здобувши перемогу з рахунку 80-53. У другому поєдинку в першій чверті черкащани зуміли вирватися вперед. Далі головний тренер БК Черкаської Мавпи 2 Едуард Скрипець. Сьогодні боролися, вчора трошки тяжко було, певно, з дороги. Сьогодні боролись, сьогодні налаштувалися добре, почали непогано, але десь не вистачило, бо в нас теж хлопці молоді, не вистачило досвіду гравецького. Проте у другій половині матчу «Ведмеді» не тільки повернули собі лідерс, але й з рахунком 79-65 впевнено здобули перемогу. Вчора досить була хороша гра, добре рухали м'яч, було багато бажання, що сьогодні не вистачало в першу чергу. Програвали боротьбу один в один, не так, щоб щось таке страшне, але в першу чергу бажання програвали в боротьбі. І це мене турбувало, хоча було досить важко настроїти їх на якусь боротьбу, мотивувати, тому що легко вчора далася перемога, сьогодні розслабились трохи. Хотілося більше, знову ж таки, від нашої молоді, більше агресії, більше наглості якоїсь, особливо в нападі, так само і в захисті. Найбільше очок у складі переможців на рахунку форварда Віталія Вінтоняка, який здобув 16 пунктів. На один пункт менше молодого захисника Сергія Аврахова. Виграли дві гри, ігри були досить цікаві, напружені. Ми всі старались, виконали всі задачі тренера та й виграли. Завдяки цим двом перемогам Гуварда опинилися на третій сходинці у вищій лізі. На наступному турі, який відбудеться 8-9 грудня, «Ведмеді» гостюватимуть у Тернополі. До того, івано-франківські баскетболісти проведуть матч-відповідь у рамках розіграшу Кубка України. 21 листопада Гуварда зіграє у Кам'янському проти СК «Прометей». Галина Марійчина, ЮА «Карпати». Це всі новини на цю годину. В студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться завтра зранку о 7:30. Для вас його проведе Андрій Паньків. На все добре.